Ну, почнімо з забезпечення, добре. Всі кажуть, ой, нема машин, ой, нема медикаментів. І це правда. Машин має бути або більше, або вони мають бути раціонально розташовані. В Києві там 17 підстанцій, там, чи скільки, 17 підстанцій, а могло би бути вдвічі більше. Ми всі знаємо, що швидка стоїть в пробці. Ми пунктів базування, хороших, обладнаних, де персонал, де бригада може відпочивати, їх має бути більше, вони мають бути розташовані раціонально. Це саме стосується області. Дотепер по-радянському радянська система дбала про систему. Зручно керувати тоді, коли вони всі разом стоять в одному приміщенні. О, є підстанції, є швидкі, подивіться, рядочком стоять гарно, ось лікарі, ось їхня спальня, ось їхня їдальня, все зручно. Тільки чи пацієнтам по селах їм від цього легше? Тобто ні. А відтак ці карети, тобто ці бригади, мають бути розміщені раціональним чином по швидкій, щоб забезпечувати максимально швидкий доїзд. 8 там, чи 9 хвилин – це є стандарт. Тобто це є стандарт, який виходить з інтересів пацієнта. Статистично, якщо ми порахуємо, за скільки часу має доїжджати швидка, то для того, щоб рятувати більше пацієнтів, треба встигати за 8 хвилин. А сьогоднішня нормативна, тобто сьогоднішні там накази, постанови кажуть про те, що сьогоднішня норма – це 10 хвилин в місті, 20 хвилин в селі. Що неприпустимо ні для міста, ні для села, і чому така дискримінація? Тобто так не має бути. Тобто уявіть собі, дотепер ця нормативна база, яка є, власне закон, от вона є такою, що ну, дискримінує відразу жителів села і вкладає таку от, ну, несправедливість. І вона базується на можливостях доїзду, а не на потребах пацієнта. А це неприпустимо. І тому наша задача, і ми вже реагували відповідним чином, і висилали листи з рекомендацією продумати, бо, власне, саме місцева влада мала би продумати місця там, постійного, тимчасового, але місця базування бригад швидкої допомоги для того, щоб забезпечити 8-хвилинний доїзд. До питання швидкості відноситься також якість доріг. Дороги – це медична реформа. Дороги – це медицина. Нічого не поробиш. Бригада має бути обладнана всім сучасним і необхідним. Бригада має бути озброєна сучасними протоколами, сучасними правилами надання допомоги. Ми сьогодні маємо можливість впроваджувати міжнародні протоколи лікування і на швидкій допомозі. І будемо це робити. Забезпечення бригад має бути сучасними препаратами, виходячи з міжнародних протоколів лікування. Ну і нарешті найважливіше – це освіта. Треба казати чесно, що ну, освітній рівень та, в принципі, загалу лікарського західного, там, чи американського, чи європейського, є вищий за українське. А відповідно, без зміни системи освіти, без зміни навчання, без зміни післядипломної освіти, говорити про якість надання допомоги ну, без толку. Бригада приїде швидко, але якщо вмінь і знань буде недостатньо, це не буде допомога. Формально швидка приїхала, але можна, є резерв. Освітній резерв є завжди. Вдосконалюватися, тобто нема межі досконалості, вдосконалюватися завжди можна. І ну, я би казав, що освіта, напевно, є чи не ключовою в реформі в цій ситуації. Старт реформи, він починається, зміна фінансування починається, весь цей прогрес з первинної ланки. Сильна первинна ланка, зацікавленість лікаря в пацієнтові, вона розвантажить швидку. А відтак швидка зможе доїжджати швидше, швидка зможе надавати допомогу тому, хто її дійсно потребує невідкладно, і в нас розв'язуються руки, ми зможемо підвищувати фінансування і заробітної плати, в тому числі персоналу швидкої.